Я Слицький Дмитро, учень 8 класу Шостинської спеціалізованої школи перших ступенів номер 1. Хочу сповісти про один з пам'ятників мого рідного міста Шостка, який пов'язаний зі страшними часами Великої Вітчизняної війни та моєю родиною. Це братська могила партизанів, підпільників і мирних жителів, розстріляних фашистами у 1942 році, яка розташована у дворі хіміко-технологічного коледжу, раніше технікум. 28 серпня 1941 року фашисти окупували місто Шостка. В приміщенні технікуму розташувалося фашистське гестапо. Біля техніку була вирита яма. На прикладені через неї дошки заганяли по 50 чоловік і розстрілювали без суду і слідства. Трагічною була і ніч 17 на 17 липня 1942 року. В цю ніч фашисти та поліцаї загнали в яму 450 чоловік, жінок, стариків та дітей. Довго поливали їх автоматним вогнем, потім закопали. Очевидці розповідають, що земля ворушилася над тією жахливою могилою. Взагалі, у братській могилі поховані 872 людини, серед яких були як активісти антифашистського опору, так і мирні жителі міста і району, розстріляні або закопані живими під час окупації. В 1958 році, за рішенням виконкому Шостинської міської ради, депутатів трудящих, на братській могилі було спорудження пам'ятних жертвам фашизму. Скульптуру скорботної матері було виготовлено Харківською скульптурною фабрикою. Пам'ятник встановлено групою учнів хіміко-технологічного технікуму під керівництвом Дубіна. Бетонна скульптура скорботної матері з букетом квітів покрита алюмінієвою фарбою. Прямокутний постамент з цегли відштукатурений під шубу. Попереду від рівня поясу скульптури до вершини постаменту встановлена чавунна плита, на якій зроблено напис «Вічна слава героям, що полягли в боях за свободу і незалежність нашої вітчизни». На постаменті барельєф, схилені прапори, п'ятикутна зірка, висота пам'ятника 3 метри і 80 сантиметрів. 23 вересня 2010 року був відкритий оновлений пам'ятник, на якому чавунну плиту було замінено на гранітну з написом «Патріотам Отчизни, прийнявшим мученическую смерть, но не ставшим на коліні перед ворогом, вічний покой вам, вічна пам'ять і слава» та встановлені плити з іменами загиблих. В цій могилі похований дідусь моєї мами. Петренко Федір Порфирович, який в часи громадянської війни брав активну участь на боці радянської влади. Моя прабабуся Варвара виховала 4 дітей. Наймолодшим серед яких був мій дідусь Толя, який народився в 1939 році. Традицією нашої родини є покладання квітів до цієї братської могили в День Перемоги 9 травня. Я вважаю, що моєму поколінню потрібно знати історію та поважати пам'ять про ті страшні часи.